Вітаю наших глядачів. Продовжуємо наш проект «Укрлайф ТВ» та видавництво «Дукілітера». Сьогодні наша гостя Ярослава Стріха, доктор філософії, яка нещодавно захистилася в Гарварді. І ми будемо говорити про і Гарвард, і про Київ. І отже, вітаю вас, пані Ярослава. Спасибі вам величезне за запрошення. Пані Ярославо, я пам'ятаю нашу розмову близько 5 років тому, коли ви вибрали своє право навчатися в Гарварді. Тоді це для всіх нас звучало взагалі фантастично, воно є фантастичне і сьогодні. І сказала: пане Леоніде, я не збираюся там залишатися, я хочу з вами продовжувати співпрацювати і буду радий, якщо будемо співпрацювати. І я дуже радий, що цей наш спільний проєкт відбувся. Завдяки вам, в значній мірі, ми підготували книгу текстів Романа Шпарлюка, знаного професора гарвардського, українського, польського, якого скажете. Бо йому потрібна була допомога ваша, бо він вже важко працює, м'яко кажучи, з комп'ютером. А аркуші, які він нам насилав звичайною поштою, не завжди до нас доходили. Я вже не кажу про час. Потім була блискуча книжка Сінті Озік, її есе «Літературознавчі», теж надзвичайно глибокі, іронічні, це теж ваша заслуга. І от ще на ваше закінчення Гарвардського університету вийшла ця книга «Родини Озів, євреї та слова». Ми ще поговоримо про це. Але якщо вже Гарвард, якщо вже не так багато українських молодих людей провчилися в Гарварді, то розкажіть, будь ласка, вже Гарвард трохи позаду, так, вже є диплом, вже є роки, я думаю, що вони були надзвичайно цікаві. Розкажіть про них, розкажіть, щоб не тільки ви могли сказати, я була в Гарварді, але щоб від тих, хто нас почує, теж щось буде знати про цей славетний університет. По-перше, спасибі вам величезне за те, що давали мені можливість попрацювати і доторкнутися до цих прекрасних книжок. Для мене це був дуже важливий шматок досвіду, бо одна справа – читання текстів, інша справа – переклади, який передбачає трошки ближчу взаємодію. І це дало змогу існувати, так би мовити, на два світи на чемоданах, тобто почасти в гарвардському колі, почасти все-таки, на щастя, дай Бог, тримаю пальці схрещеними і тут. А про Гарвард, насправді, це був прекрасний досвід, і я дуже раджу тим, хто зараз навчається в університеті, подумати про можливість вступу в західні університети на аспірантуру, тому що, по-перше, великі університети, Гарвард, Єль, загалом всі топові університети аспірантам обов'язково дають стипендію або дають можливість викладати, таким чином фінансуючи собі навчання. Це вже минули ті часи, коли була залізна завіса. Зараз достатньо набрати в інтернеті назву університету, про який ви мрієте, подивитися умови вступу, і можна вступати напряму в будь-який університет. І це прекрасний досвід, який дає змогу подивитися, як відбувається наука там, з чим вона суттєво, на мою думку, відрізняється від науки тут, тим, що там не така жорстка межа між студентом і викладачем. Студент сприймається як майбутній колега, а студент може зайти в бібліотеку, в архів і доторкнутися до всіх книжок. Це не те, що ти мусиш замовляти і тобі там за годину їх принесуть чи ще щось. Це ти сам можеш ходити рядами і робити випадкові інтелектуальні відкриття, бо часто ти навіть не знаєш, що тобі треба, але бібліотека ласкава і вона все підкине. Про Гарвард. В загальних рисах Гарвард починався у 1638 році, тобто він навіть трошки молодший, ніж наша Могилянка. Починався як суто теологічний коледж, який відтоді розрісся до найвідомішого, мабуть, університету в світі.
Це 30 тисяч студентів, із них близько третина іноземці. Тобто всі, хто думають вступати на Захід, подумайте, от 10 тисяч людей змогли, не бачу підстав, чому не зможете ви. Ну так. Пані Ярославо, я пам'ятаю, як професор Шпарлюк запрошував мене в гості в Гарвард, я там свого часу був. І він каже: пане Леоніде, от ми з дружиною вас запрошуємо, ми дуже добре там до вас ставимося, будемо раді, якщо ви до нас приїдете. Але щоб вас переконати абсолютно, я скажу, що ми живемо в квартирі, де жив Набоков. І у нас є свідчення в зібранні творів Набокова. Я сказав, що пане професор, я і так до вас приїду, але ж ще й тому, що Набоков, то звичайно. Добре, але скажіть, будь ласка, от ви там прослухали десятки, якщо не сотні курсів лекцій. Які з них для вас були надзвичайно важливими? Які з них були для вас такими, що вплинули на ваш світогляд, вплинули на вашу роботу, на з вашої точки зору, на майбутні ваші дослідження? Я мала честь і задоволення працювати з професором Грабовичем, який відомий тут і представлень не потребує, який був моїм науковим керівником. Насправді, напевно, для мене найважливішими були навіть не курси, які під час аспірантури. Мені пощастило туди потрапити на Гарвардську літню школу Гарвардського українознавчого інституту. І це була моя перша зустріч з тим, як може відбуватися викладання. Що от класики – це не конче така от бронзова фігура, а що твоя літературна традиція може бути живим, часом приємним і мудрим співрозмовником, але співрозмовником, з яким можна дискутувати. А ця традиція – не заданість. Якщо вона заданість, то це музейний експонат, з якого вже ні радості, ні користі. Потім я мала честь слухати курс професорки Рут Вайс, яка була однією з тих людей, які вплинули на те, що література їдишем, власне, викладається як легітимний предмет, тому що, насправді, хоча перший підручник з літератури їдишем був написаний, між іншим, гарвардським професором ще наприкінці 19 століття, а до доброї середини 20 століття, чи 60-х років, напевно, їдишна література сприймалася десь так, як українська література в Радянському Союзі. Як щось таке от злегка маргінальне, злегка для домашнього вжитку, а що на люди виносити, не ясно, що з цим робити. Рут Вайс була однією з тих людей, які вибороли для цієї літератури місце в списку легітимних предметів вивчення. Вона, на жаль, вже вийшла на пенсію, але в якісь її останні роки я піймала її курс. А потім що іще? Взагалі, добре те, що там немає фіксованої програми навчання. Ти мусиш прослухати там умовну певну кількість курсів зі свого основного фаху, а так ти можеш слухати будь-які курси, на що в тебе вистачить часу, на те і слухай. Тобто, таким чином я змогла прослухати курс з візуальних студій. Тобто, там значно більша гнучкість навчальної програми, ніж у нас зазвичай заведено. Вже свобода перемагає в Гарварді, так? Так. Я, звичайно, не мав такої честі, я навіть і мріяти не міг в ті часи, коли я навчався. У мене інші спогади про навчання. Найперше, як мене не брали, не приймали тоді не в університет, а в інститут політехнічний. Але ж це майже всі мої сучасники мають такий досвід. Але ж я теж мав щастя прослухати лекції професора Романа Шпарлюка. І одна з них була в Києво-Могилянській академії, де він читав блискучу лекцію про його бачення історії України, нетрадиційні його підходи, бо, на жаль, він не зміг написати велику книгу, над якою працював багато років, про історію України. Проте, так чи інакше, його ці думки розкидані по інших книжках, в тому числі в тій, над якою ви працювали разом з ним.
Але я пам'ятаю цю блискучу лекцію, яка нагадувала більше театральний спектакль, де було все вивірено, все дуже чітко структуровано, повторено, щоб люди сприйняли це як лекцію, а не так, як зачитано і тільки думаєш, що встигаєш схопити. І отак він прочитав, зааплодували йому всі. Потім я підходжу, він каже, ну як імпровізація? Я кажу, блискуче. Він каже, півроку готувався. Так що я розумію, що ну, такі лекції – це ще і акторські, і такі театральні спектаклі, бо конкуренція, щоб стати професором Гарварду, вона, мабуть, величезна. Отже, повернулися в Україну, отже, вже збагачені таким досвідом, унікальним досвідом, і це велика справа, і багато вже ваших сучасників пройшли різні університети, навіть в нашому центрі, в видавництві працює чимало таких людей. І, наприклад, той же словник неперекладний філософський, над ним працювали практично всі, хто так чи інакше закінчив іноземні університети. І Олег Хама сказав, ми починали як філософи 19 століття, а закінчували як філософи 21 століття. По-перше, вони пройшли таке навчання, що могли опанувати ці кращі тексти французьких філософів, не тільки французьких, європейських філософів. А по-друге, ну, це шлях уже, який триває 5-6 років. Добре, отже, живемо в нові чи в новітні часи і маємо свої переваги. Ви вже згадали те, що ви брали і слухали курс їдишу в Гарварді. Наскільки я знаю, ви опанували їдиш вже в різних студіях, і не тільки в Гарварді, а й в інших країнах, і в інших навчальних закладах. І сьогодні знаю, що перекладаєте вже з їдишу. Але ж це ми потім до того підійдемо. А зараз я би хотів, щоб ви представили книгу, яка от нещодавно вийшла в нашому видавництві, я показав, яку готували ви як перекладач, і про яку я тільки сьогодні від Мирослава Чеха почув слова Леоніда. Це блискуча книжка, це одна з найкращих книжок про цінності єврейської культури. Чесно кажучи, я посилаюсь на нього, але ж сам я узнав про це трохи раніше, і саме тому запропонував вам її перекласти, і саме тому ми її видали. Отже, я прошу вас представити цю книгу. Отже, це книжка про... зараз спробую сформулювати. Книжка про те, як взаємодіяти зі своєю довгою культурною історією так, щоб минуле не переважало над майбутнім, як взаємодіяти з авторитетами, щоб вони давали натхнення і точку відштовхування для подальшої історії, а не тяжіли всім тягарем свого авторитету. Автори дивляться на єврейську культурну традицію як на текстову тяглість, яку не можна зводити до релігії. Так, безперечно, це корпус текстів, який починають читати дуже рано. Діти йдуть у школу в 3 роки і одразу включаються в цю тисячолітню історію текстової спадщини. Але, стверджують автори, тут йдеться не про віру, яка таким чином передається через тексти, а йдеться про дуже вільне, подекуди антагоністичне спілкування з цими текстами. Йдеться про те, що кожен учень мусить, ну чи бодай є така настанова, учень мусить не боятися привнести в цю традицію щось нове, своє прочитання, чи написати наступну сторінку цієї традиції. Ну, бо врешті навіть етнонім Ізраїль дослівно перекладається як той, хто бореться з Богом. Ну, а раз боротися з Богом – це частина традиції, то боротися з текстовими авторитетами – це взагалі сам Бог велів. Я пам'ятаю, як автори писали про те, що хоч вони декларують, що вони секулярні люди,
Проте вони релігію трактують не як систему догматів, які треба засвоїти, а як систему цінностей, за які треба боротися чи не щоденно. І саме на цьому побудована ця книга. Вони з одного боку вони ставлять під сумнів ці цінності, які є в юдаїзмі, а з іншого боку вони показують свій пошук для того, щоб затвердити ці цінності. І це фантастично. Мені здається, що ідеологічно воно класно, як діалог. І як просто свобода людської думки. Я небагато таких книжок знаю, навіть серед тих хороших книг, які ми видавали останніми роками. Ну так, для них ця традиція – це справді не набір догм, у що ти віриш, це справді, ну як з Галахою, та те, що ти робиш. Ну і цей набір вчинків, ці особливості прочитання, ці особливості розмови з текстом, вони вважають, що це і є ті самі підвалини, без яких ця традиція просто не дотривала б до цих часів. Цікаво, що інший автор, якого ми не так давно перекладали, який теж писав і пише про традиції єврейського навчання, він акцентує на протилежному, на тому, що то правда, люди і юдеї, і не юдеї цінують, що в єврейській традиції навчання починається з малку. Ви сказали, з 3 років, там, але ж це обов'язок громади. Це все правда. Але ж він звертав увагу на те, що часто це навчання відбувається так, що текст і сенс цих текстів проходить повз тих, хто їх вивчає. Люди на пам'ять їх знають, як молитви, але ж воно не проходить через їх осмислення, через їх думки. І це теж зворотна сторона, ну, того, що є дегматизацією будь-якого вчення. І, звичайно, ці автори, і Амос Оз, знаний ізраїльський письменник, лауреат там дуже престижних премій, його донька, історик, теж знана в Ізраїлі, вони демонструють протилежне. І мені здається, що ну, крок за кроком це показано в цій книзі. І, звичайно, я також її буду рекомендувати її читати всім, хто хоче знати цінності юдео-християнської цивілізації. Це не йде мова тільки про юдаїзм. Ці цінності стали основою християнської цивілізації. А скільки на сьогодні людей кажуть, що вони християни? В якій мірі вони знають перший заповіт? Це велике питання. Так само, та й другий будь-який. І будь-який теж. Отже, так як і з Гарвардом, що для вас найголовніше тут? Які з цих глав, чи яких з цих розділів, чи які з тих думок, які виказані в цій книжці, ви б хотіли, щоб почули ваші читачі? Мені здається, що... Ну, по-перше, те, що я вже згадувала з іншого приводу сьогодні, що важливо підходити до культури як до живого організму, з повагою, але без надмірної побожності. Бо інакше, якщо ти зі своїх культурних артефактів просто там на вихідні струшуєш пилинки, ну, це не те, з чим ти живеш. З культурою треба дискутувати, з нею треба говорити, її треба розвивати, дописуючи щось до неї. На музейному експонаті ти нічого не допишеш, тебе за це під руки з музею виведуть. Тобто от важливо це, щоб повага не сковувала рухи для тих, хто далі працює в полі цієї культури. Це особливо видно в його оцьому останньому найполемічнішому розділі, який передруковане звертання Амоса Оза до громади ультраортодоксальних юдеїв, які, на його думку, якраз представляють цей от музейний підхід до культури, як того, що от не міняй, не чіпай догматизації. З іншого боку, я трохи ближче мав можливість познайомитися з різними течіями, в тому числі ортодоксальними, і побачив, що розмаїття і діапазон різних поглядів в кожній з цих ну, таких частинок догматичного чи ортодоксального юдаїзму, він теж фантастичний. Він, сама традиція діалогу, вона не робить
ці знання якимись дуже вузькими. Вона дозволяє в рамках кожного наступного, може, часто і хибного догмату, але ж вона дозволяє надзвичайно глибоко ставити під сумнів більшість того, про що говориться в традиції. І це фантастична правда, особливість юдейської в даному випадку традиції. Але ж я знаю, що і розвинуте християнство теж має такі традиції, і теж розвинуте християнство є дуже потужною ідеологічною релігією. Хоча, знов таки, як і в юдаїзмі, ми знаємо тих людей, які, я їх називаю, вони ритуально віруючі, вони не є віруючими по суті. Для них цінності там десь повторення слів, але ж не суть їх поведінки. Ну і деінде, власне, Амос Оз визнає, що не можна там от усіх ортодоксальних якось описувати як цілісність, тому що це та традиція, яка запропонувала навпаки не догматичні, а приклади того, що з догмами треба вести діалог. Зокрема, яку я вже цитувала цю прекрасну баєчку про дискусію кількох мудреців з якогось правничого питання, де один із мудреців для підтвердження своїх слів закликає втрутитися Бога, а з тим, що якщо я правий в цій дискусії, то хай там Бог розчахне це дерево, і дерево розчахується. Але мудреці кажуть, але ж закон на землі. І відмовляються приймати все нові і нові аргументи вище. Тобто, якщо навіть автор десь полемічно буває категоричний, деінде ця книжка значно нюансованіша. І що мені в ній ще сподобалося, це розділ про жіноцтво Старого Завіту, тому що матріархів підрахували автори щось на чверть більше, ніж патріархів. Це дуже різні жінки, від жінок, які збирали армії, до жінок, які передавали книжну традицію. Не говорячи вже про те, що тримали практично кожну родину, де чоловіки здебільшого навчалися, а все трималося на жінках. І це теж, але це вже ніби на модерному етапі, а вони кажуть, що такі сильні постаті були невід'ємною частиною канону, так би мовити, від найдавніших часів. Тобто якісь голоси, які в багатьох інших патріархальних традиціях були маргіналізовані чи не збереглися в історії. Хоча безперечно в житті то було різне, але в історії не конче збереглися, а тут вони збереглися і увійшли до текстів. Пані Ярославо, я думаю, що ми вже переконали наших глядачів, що в Гарварді треба вчитися, цю книгу треба читати. І в мене ще одна тема до вас. Ви вивчили їдиш. Чому саме їдиш став для вас такою цінністю? Що ви віднайшли в цій традиції, від якої, здебільшого, звичайно, невільно, але ж так чи інакше відмовилася значна частина єврейства? Я не кажу про Голокост, там все зрозуміло. Але ж навіть вже в новітні часи, коли вже були більше вони вегетаріанські, я знаю, що жоден з дітей єврейських письменників, які вижили після війни і після ГУЛАГу, жоден з тих дітей не розмовляв їдишем. Що для вас стало таким поштовхом для вивчення їдишу і що ви відкрили в цій культурі? По-перше, з інтелектуально-дослідницького виміру їдишна література типологічно дуже подібна до української, особливо на етапі 19 століття. Їдиш і українська сприймалися панівними силами, як от жаргон, неповноцінна мова, суміш кількох інших мов, щось таке, чим можна говорити вдома, але краще і того не треба. Але інтелектуальне життя точно треба вести якимись іншими мовами. Тобто потрібна була не лише велика сила, а й великий етичний насправді вибір, щоб ототожнитися з найслабшими світу цього і писати цими мовами якусь літературу, якусь наукову потім літературу.
В їдишній літературі і в українській літературі внаслідок статусу мови є багато подібних ходів, про що, мабуть, немає часу говорити, але вони є. Ну, а по-друге, це такий дослідницький. Ну, тобто, мені здається, через типологічні подібності краще видно особливості от індивідуальні кожної з них. Коли ти бачиш, що є, так би мовити, родинними травмами, а що є вже твоїми власними ходами. По-друге, ну, етично, мабуть, як носій однієї мови, яка була загрожена, ну, я почуваюся якось зобов'язаною допомогти іншій в якій. Ну, тобто, я не знаю, тут уже нічим не допоможеш. Ну, але тобто, на фоні Голокосту, на фоні всього, ну, тобто, з тим я нічого не можу зробити, але я можу читати чиїсь улюблені книжки, так? Я думаю, що це ситуація зовсім не безнадійна. В історії людської культури багато мов зникало, але ж важливо було б, щоб ті чи інші тексти перейшли в інші культури, в інше мовне середовище. Так само може було б і з будь-якою культурою, чи майже з будь-якою культурою. Всі вони народжувалися з попередніх, і їх народження було з перекладів текстів попередніх культур. Так що я не сприймаю це так трагічно. Звичайно, загибель людей – це супертрагедія. Але ж йде мова про те, що сьогодні, ну, як я для себе бачу, що для мене сьогодні життя їдишської культури і літератури є її продовження в перекладах українською, івритом, російською, польською, французькою, інше. Англійською великий звичайно, корпус. Звичайно. І вона оживає, тобто з'являється зараз саме дедалі більше молоді, яка вибирає їдиш. Я знаю кілька громад, які от в Бостоні, наприклад, така є група їдишистів, які разом орендують квартиру і от говорять в себе там в квартирі їдишем. Вони собі створили їдишне середовище, вони організовують якісь екскурсії, там, умовно кажучи, в акваріум. Ну і всіляко намагаються от створювати середовище, де люди могли б, нехай на вихідних, нехай якось, але жити цією мовою теж. Ну і таких громад їх от потрошку з'являється. Дякувати Богові, це є не тільки в Америці, так? Чи в Британії, ви сказали? Ну, в Бостоні. В Америці я знаю, в Британії не знаю, я не перетиналася з тим. Я в Україні, ну, не знаю, ті чи інші форми, але ж ми сьогодні вже говоримо про, ну, може, десятків, півтора молодих, здебільшого українських дівчат, які перекладають з їдишу, які так чи інакше переїжджають зі школи їдишу в Вільнюсі до школи їдишу в Парижі, а потім у Львові, я сподіваюся, наступного року. Є такий план, є така програма, ще може бути і щось і в Києві. Словом, це продовжується. І це є якась, по-перше, єдність культури світу, а по-друге, невмирущість в досягнень кожної культури для цивілізованого людства. Я думаю, що, ну, з тим ми переможемо, попри всі песимістичні погляди, які існують по відношенню до будь-якої культури. Ну, та і здорово, що от з'являються нові переклади. Ми можемо перекламувати Шолома Лейхема, який перекладала Саша Уварова. У нас була тут з нею розмова. Я думаю, що скоро ми будемо рекламувати ваш переклад, і переклад Наталі Рендюк, і переклад інших наших дівчат. І наша школа підтримки перекладів з їдишу, з євриту українською, вона працює. Вже працює другий рік. І я певен, що буде працювати ще довгі роки, бо школа перекладів на будь-яку мову, вона не відбувається за рік. Для того, щоб з'явився Лукаш чи Кочур, треба, щоб перед ними були великі попередники, а потім, коли їх там 100 тисяч, то один такий з неї знаходиться, чи один, чи двоє. Так що наші там 10-15 – це тільки перші кроки, але ж вони важливі. Ще 10 років чи 5 років тому ми цього сказати не могли, були перші тільки ознаки. А сьогодні ми вже говоримо про, може, з десяток творів, над якими працюють, чи деякі з них вже перекладені. Пані Ярослава, я вам зичу успіхів в усіх ваших проєктах. Я знаю, що їх
15. Якщо, може, про якісь хочете сказати, то, будь ласка, в нас ще є декілька хвилин. Дуже скоро виходить мій переклад «Руїн Бога» Кейт Аткінсон. Це така у видавництві «Наш формат». А це така сучасна британська, ну вже, напевно, класика, роман про чоловіка, який був пілотом під час, британця, який був пілотом під час Другої світової війни і був якраз на тих вильотах, які бомбардували, ну як стало ясно згодом, по суті, цивільні німецькі цілі. Як він потім після війни намагається всіма цими моральними дилемами, своїм героїзмом і своїми неконче добрими цілями дати собі раду. Мені здається, це цікава книжка. Будемо чекати. Дякую вам дуже за розмову. Спасибі Буду вам величезне за запрошення. Будь-які наші наступні зустрічі, пов'язані ще з новою книгою, чи з новим якимось проєктом. І ще раз дуже вам вдячний за те, що ви зробили, і я певен, що зробите ще набагато більше. Нагадую, ми говорили про різне, і в тому числі про цю книгу «Євреї і слова», яка представляє цінності єврейської культури з точки зору найцікавіших, одних з найцікавіших інтелектуалів сучасного Ізраїлю. А моєю співбесідницею була Ярослава Стріха, доктор філософії, яка повернулася після закінчення Гарвардського університету, аспірантури Гарвардського університету і сьогодні працює в Києві.